Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, у цій порі долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо вас. Вітаю. Отже, ухвалено законопроект у першому читанні. Міністр оборони Рустем Умеров каже про те, що ці зміни роблять державу стійкішою, так, а військо сильнішим у протистоянні з ворогом. Проте є і противники законопроекту, які не голосували або утримувалися під час голосування у Верховній Раді, які кажуть про те, що посилення українського війська – це не лише про кількість людей, але і про вмотивованість цих людей. На вашу думку, цей законопроект, чи вирішує він це питання? Ми вже з вами говорили про те, що мобілізація – це дійсно дискусійний проєкт, законопроєкт, безумовно. Ну, мобілізація – це ж не щось там гарне і так далі, і тому подібне. Безумовно, це складно, це певна є емоційність в цьому процесі, але це принаймні вже чітко зафіксована рамка для того, щоб люди розуміли, як все буде далі розвиватися, які будуть зміни в діючому законодавстві щодо мобілізації, що буде стосуватись таких процесів, як, наприклад, бронювання. Ну, тому що дуже важливо зрозуміти, що це ж не тільки про армію, да? Це ж про те, як ця армія буде забезпечена, тобто про економічну складову з точки зору тих процесів, які будуть далі проходити. Це так само про рекрутинг. І ви, якщо говорите про мотивації, ну дивіться, мотивувати людей йти на війну – це дуже складний процес. Ну, тут людина має сама для себе вирішити, важлива країна, як країна, в якій він живе сьогодні, чи країна може жити, там, наприклад, під окупацією. Це ж питання кожен для себе буде відповідати. Держава може пояснювати це, додатково пояснювати. Окрім того, що держава може, знову ж таки, перехожу в економічну складову, держава може запропонувати певні можливості економічні, ну, мається на увазі, там, додаткові виплати, наприклад, чи додаткові амуніції і так далі. Тобто, додаткові речі, які можуть додати людині психологічної і функціональної стійкості. Це все в цьому законі, до речі, проговорюється додатково. Мається на увазі з точки зору тренувального процесу, тренінгових процесів і з точки зору певних стимулів. Але ще раз підкреслюю, ми не можемо, маючи такого об'єму війну, яку ми сьогодні маємо, вже 2 роки практично цієї війни, ми не можемо вважати, що тільки там невеличка кількість людей, які знаходяться вже практично 2 роки на лінії фронту, вони можуть це все витримати, а всі інші, ну, можуть собі знаходитись у війні, не знаходячись у цій війні. Тому це добре, що є мобілізаційний законопроект, добре, що вже було перше читання. Це те, що є дискусія в парламентській залі, також дуже добре. Безумовно, в демократіях треба все дискутувати, і безумовно, будуть люди, які не задоволені, які будуть проти чогось і так далі, але треба буде про це все говорити, далі обговорювати, приймати певні там зміни, правки будуть і так далі. І ми з вами отримаємо, я думаю, протягом місяця вже остаточну версію, друге читання, і після цього вже буде закон на підписі у президента. Ну, у нас сьогодні, до речі, долучався до ефіру Олександр Федієнко, це член депутата і член комітету нацбезпеки, оборони, який зазначив, що є безпосередньо і у нього, і у його колег по фракції чимало питань, і як і омбудсмена з прав людини, там, щодо дотримання там, прав людини і законодавства, і норм Конституції. Але питання в чому? Ну, дивіться, приблизно маємо таку перспективу, що там 7 днів направки, там потім обговорення, потім голосування, це там кінець зими, початок весни, потім ще через місяць вступить в силу. Ну, тобто квітень місяць, умовно кажучи, десь так сходяться депутати, парламентарі, що вже буде закон. Але чи зможе він запрацювати швидко? Тобто ми ж маємо, точніше, ми отримуємо чимало там претензій, скажімо, від тих людей, які були визнані обмежено придатними. Почнуться там перепохід до поліклініку, ці всі медичні обстеження тощо, студенти. Ну, дуже багато буде нюансів, можливо, там навіть позовів до судів. Наскільки швидко закон стане законом дієздатним? Закон швидко стане законом. І багато норм цього закону будуть впроваджені достатньо швидко. Це перше. Друге, давайте без ілюзій. Безумовно, ідеальної конструкції, мобілізаційної конструкції не буде. Буде багато того, про що ви говорите. Мається на увазі позовів до судів і там якихось інформаційних програм, антимобілізаційних і так далі. Це все буде. І будемо спокійно з цим працювати. Чому? Тому що я ще раз наголошую. Війна – це війна. Вона не буде там завтра, післязавтра. Вона не буде чекати.
поки ви зможете домовитись, отримати якийсь там суспільний консенсус. Було бажано, безумовно, отримувати суспільні консенсуси, але в Україні консенсуси дуже складно отримувати, тому що діалог надто емоційний, не раціональний, а надто емоційний. І це теж непогано, мається на увазі. Для юних демократій це нормально, емоційні діалоги. Але між тим, мобілізація під час великої війни, яка йде вже там довгий термін, 2 роки йде, да, це не про позитив, ми ж з вами розуміємо, це про необхідність. Навіть так можна сказати, це про необхідність, якщо ми говоримо про те, що українська державність має історичний шанс. Не більше, але й не менше. І безумовно будуть там певні емоційні перехльости, да, ще щось буде і так далі, але будемо працювати з тим матеріалом, який сьогодні є. Мається на увазі з тим законом, який буде вже проголосований в другому читанні. А це буде швидко, на мій погляд. Буде логістика більш повільно імплементуватись, ну, тобто будуть певні там нюанси і так далі, але все це буде виправлятись на марші і буде робитись швидко. В нас немає часу на те, щоб можна було там чогось почекати, мати якісь паузи і так далі, і тому подібне. Є у нас час обговорити одну новину, яка точно викличе емоції, зокрема, і у наших глядачів, і у вас. Я думаю, пане Михайло, викликала ця новина емоції. Скандально відомий американський телеведучий Такер Карлсон прибув до Москви і взяв інтерв'ю в російського диктатора Володимира Путіна. Свої дії він пояснив тим, що західні медіа нібито не хочуть почути іншу сторону війни в Україні, а от він це зробить. Такер тривалий час був одним із найбільш популярних ведучих американського телеканалу Fox, але рік тому його звільнили за неправдиві висловлювання. Раніше Карлсон в своїх матеріалах неодноразово робив антиукраїнські заяви, які збігаються із тезами російської пропаганди. Пане Михайло, які у вас це емоції викликали, саме ця новина, саме те, що журналіст американський даватиме слово фактично диктатору, людині, яка є спонсором і батьком тероризму в Україні і вбивства українців на нашій території? Жодних емоцій. Це стандартна пропагандистська робота. Людина займає відповідну позицію. Ця позиція неодноразово заявлялась публічно Карлсоном. Він чітко говорить про те, що Росія має право геноцидити інші країни. Він про це заявляє безпосередньо. Він говорить про те, що Росія має підстави для ведення війни, як вона вважає за потрібне. Ну, тобто людина конкретно займається проросійськістю, як такою. І він приїхав до Москви створити відповідний пропагандистський продукт. Має на це право? Безумовно. Ще раз, демократії мають право робити, і представники демократичних країн мають право робити все, що вважають за потрібне, навіть враховуючи певну етичну проблематику. І так далі. Але ну це не буде інтерв'ю людини, яка, скажімо так, буде відповідати на непрості питання про мотиви війни, про наслідки війни, про геноцидні практики, які Росія використовує, про військові злочини. А чи лунатимуть такі питання, пане Михайле? Не буде таких питань. Давайте, ну, давайте без ілюзій. Отож. Знову, я дуже люблю ілюзії. Мені дуже подобається, коли люди живуть в ілюзіях, тому що це, ну, 21-е сторіччя, всі хочуть жити набагато інакше, ніж живуть в реальності. Але давайте тут чітко зафіксуємо, що буде в цьому інтерв'ю. Стандартна спроба використати певний матеріал для внутрішньопартійної боротьби в Штатах. Це для чого це інтерв'ю потрібне самому Карлсону. А для Путіна це буде можливість ще раз проговорити наступні речі. Немає ніякої України, тому ми можемо там вбити хоча б десяток мільйонів людей. Їх просто не існує. Він буде про це говорити. Другий, він буде говорити, що не ми напали, а на нас напали. Ну, ви ж розумієте, да? Ну, тобто, країни НАТО напали на Росію, тому це війна на захист іде. І все, що стосувалось там, наприклад, ми практично знищили всю Україну вже, тобто ми провели демілітаризацію, ми воюємо з бандерівцями, чи там, як вони будуть нас називати, ви ж розумієте це все. І так далі. Це буде таке класичне, примітивне путінське інтерв'ю, яке він вже неодноразово на тих чи інших заходах в самій Росії проговорював. Ті ж тези. А, забув. Анальна фіксація. Вибачте, що я це в прямому ефірі кажу, але це буде обов'язково в ефірі сказано Путіним. Да? Ну і крім того, неодноразово буде повторення того, тієї тези, що Росію кинули, і тому він був вимушений напасти, змушений напасти на Україну. Це просто настільки очевидно, і це не буде мати жодного впливу на те, що відбувається і у війні, тому що Путін реально не розуміє, що відбувається у війні. Він взагалі не розуміє реальний світ. Карлсон намагається грати в якісь стандарти журналістів.
журналістики, тому що він в одному з інтерв'ю зазначив, що такий самий запит він відправив і президенту Володимиру Зеленському, типу, хоче дати дві сторони, дві позиції, але за фактом він просто легалізує злочини Путіна в своєму інтерв'ю, да, і показує його, типу, прикрашаючи його з своєї точки зору, показує... Давайте такого... я тут ремарку маленьку. Пане Михайле, ми продовжимо цю тему, і ремарку ми неодмінно вашу пригадаємо, але давайте почуємо президента Зеленського, вечірнє звернення, далі повернемося, не залишайте наш ефір. Дорогі українці, українки, сьогоднішній день, короткі підсумки. У Києві ще до вечора тривав розбір завалів після російського ранкового удару. Житловий будинок, десятки постраждалих, 4 людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Миколаїв, Харків, Львівська область, Дніпровщина, Хмельниччина, Київщина, Херсонщина. У цих регіонах є постраждалі, є пошкодження. Ми відповімо Росії на кожну ракету, кожен шахет. І наше завдання цього року не лише максимально посилити наш повітряний щит та далекобійні можливості України, але й завдати Росії максимальних системних втрат. Зокрема, це стосується заморожених російських активів і держави-терориста, і осіб, які з нею пов'язані. Усе має бути конфісковано та працювати на захист від терору. Це справедливо. Відповідати терористу. Справедливо. Знищувати терористів. І справедливо. Змусити державу-терориста платити за те, що вона робить. І ми максимально енергійно працюємо з нашими партнерами, щоб рішення щодо російських активів було якнайшвидше. Сьогодні провів зустріч з головою європейської дипломатії Борелем. Зокрема, ми говорили про конфіскацію російських активів. Дійсно, потрібне уніфіковане та сильне рішення. Таке рішення, яке доводить нашу спільну повагу до міжнародного права та повну зневагу до держави-терориста. Звичайно, я поінформував пана Бореля про актуальну ситуацію на полі бою, про наші потреби. Ми говорили про європейські рішення щодо мільйона снарядів для артилерії, для наших воїнів. І я вдячний за усі зусилля, щоб реалізувати це рішення та щоб дати нашим хлопцям на передовій більш можливостей. Пан Борель пообіцяв, що домовленості будуть реалізовані. Також сьогодні говорили і про ключові питання наших безпекових відносин України та Європейського Союзу. Очікуємо, щоб створення фонду допомоги Україні в рамках Європейського фонду миру відбулось максимально ефективно. Сьогодні ж провів зустріч зі спікером і депутатами парламенту Болгарії. Ми в Україні дуже цінуємо підтримку і принциповість Болгарії. І для кожної європейської нації дійсно важливо бути солідарною зараз, бути на боці міжнародного права і захисту життя людей. Ми обговорили із представниками болгарського парламенту і роботу щодо формули миру, і ситуацію в нашому Чорноморському регіоні, і нашу двосторонню співпрацю, зокрема в оборонній сфері. Болгарія, дякую. Ще дещо саме про вдячність. Наші воїни, наші бойові бригади. Сьогодні є за що відзначити 47-му окрему механізовану бригаду. Це Авдіївський напрямок. Дякую вам, воїни, за вашу хоробрість. Мар'їнський напрямок. 79-та окрема бригада ДШВ. Дякую. Бахмутський напрямок. 93-та окрема механізована бригада Холодний Яр. Молодці, воїни. Сіверський напрямок. 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Мазепи та 81-та окрема аеромобільна бригада. Дякую усім вам, воїни, за вашу міцність. Звичайно, наші артилеристи. 40-та окрема артилерійська бригада. Дякую за влучність. Дякую усім, хто б'ється заради нашої держави, хто захищає українське небо, хто захищає для України безпеку у Чорному морі. Дякую усім, хто допомагає нам. І кожному,
кожній, хто працює заради того, щоб Україна могла вистояти і досягти своїх власних цілей у війні. Можемо перемогти, мусимо перемогти. Слава Україні! Що ж, героям слава, почули щойно вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Ну, а перед цим якраз ми спілкувалися з Михайлом Подолюком стосовно скандального інтерв'ю, яке має, до речі, за версією Wall Street Journal вийти вже 8 лютого. Такер Карлсон, який взяв інтерв'ю Путіна. І у вас була ремарка, пане Михайло. Дві складові в цій ремарки. Перше, ми занадто уваги приділяємо пропагандистському продукту, який буде підготовлений. Тоді давайте до інших тем одразу. У нас просто ще чимало тем до вас. А друга складова цієї ремарки. Ви знаєте, президент України пан Зеленський дає дуже велику кількість інтерв'ю максимальній кількості іноземних медіа. На відміну від діючого ще поки що президента Російської Федерації Путіна, який взагалі не дає інтерв'ю, тому що ну може він не треба зможе починати. Да, ні, він не зможе просто відповісти на реальні питання. На пропагандистські, будь ласка, да, а на реальні точно ні. В цьому і є відмінність, суттєва відмінність. Тому позицію України на глобальному ринку абсолютно точно розуміють, чим вона мотивована. А позиція Російської Федерації – це просто ми вбиваємо, тому що ми хочемо вбивати, ви нас не можете зупинити, тому що не даєте достатньо зброї Україні. Що вони ще можуть, так це накидати нам чим побільше погроз, так? От, зокрема, чергові погрози від Кремля, заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв пригрозив країнам НАТО і європейським лідерам апокаліпсисом у разі, якщо вони підуть війною на Москву. Мовляв, тоді ні про які окопи, артилерію, бронетехніку та дрони не йтиметься. Росія використає балістичні та крилаті ракети зі спеціальними боєголовками, зазначив, значить, Медведєв. Пане Михайле, на вашу думку, ми дуже давно говоримо про ці ядерні погрози, так, але хочеться запитати у вас, зовсім скоро вже друга річниця повномасштабного вторгнення. Чи досі наші країни-партнери і Захід сприймає всерйоз ядерні погрози, погрози апокаліпсисом таких людей, зокрема, як Путін, як Медведєв і всі люди, хто там при владі? Зараз перейду до Медведєва, там окремий психоемоційний комплекс у людини. Але з точки зору, дивіться, в такої країни, як Російська Федерація, з урахуванням її неадекватності, є ядерна зброя. До цього треба ставитись серйозно. І це велика проблема, яку треба буде вирішувати в будь-якому випадку після фіналу цієї війни. Країна, яка не вміє контролювати себе, яка не вміє поводити себе на міжнародній арені достатньо, ну, зрозуміло і так далі, вона не може одноосібно володіти таким арсеналом. І це, і ще раз підкреслюю, суттєва проблема, про яку наші партнери також сьогодні думають, що з цим робити. І тому до цього треба ставити серйозно. Не до погроз там якогось Медведєва, да, а взагалі до того, що у Російської Федерації є ядерні технології, які, по-перше, вони можуть використати в рамках своїх стратегічних сил. По-друге, вони ці технології можуть передати третім країнам, таким, наприклад, як Іран, чи те, що вони вже зробили, там певні носії були перевезені в суверенну, поки що, ну, формальну суверенну країну, в Білорусь, і так далі. І третя складова, ми з вами бачимо, що Російська Федерація робить на Запорізькій атомній електростанції, вони можуть використовувати і мирний атом в рамках там певних руйнівних сил. І тому наші партнери і ми до цього ставимося серйозно. Тепер щодо самого Медведєва. Безумовно, це вже там 10-й, певно, чи там 12-й чи раз, коли він говорить про ці всі балістичні ракети, які він буде використовувати. Знаєте, в чому проблема Медведєва? Проблема Медведєва в тому, що це найбільш така хвороблива-боягузлива людина. Да? Він, от такі люди, це ж психофеномен достатньо, ну, прописаний чітко в підручниках по психіатрії. От, чим більш боягузлива людина, такого типу, як Медведєв, да, то тим більше вона буде погрожувати комусь, щось вона зробить. Але тільки це може робити на відстані, коли в нього там багато охорони навколо, да, і він точно знає, що з цього бункера його ніхто поки що не дістане. От і все. Ви побачите зовсім іншого Медведєва, коли він буде сидіти на скам'ї підсудних, ви побачите, що це зовсім іншого рівня людина, він буде завжди в мокрих штанцях сидіти і так далі. Тому на його заяви звертати уваги не потрібно, але на сам факт, що Російська Федерація має ядерні технології, безумовно, звертати увагу потрібно. Ну, на його заяви точно звертати уваги не потрібно нікому. От на заяви голови Служби безпеки, цілої Служби безпеки України Василя Малюка, зважати потрібно. Адже Василь Малюк
заявив, що зробить усе можливе, аби преса в Україні могла працювати вільно, і назвав неприпустимим дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності та поширення у мережі відео з прихованою зйомкою працівників редакції «Бігус.Інфо». Він нагадав, що подав подання на звільнення керівника департаменту ЗНД, яке підтримав президент. Департаменту захисту національної державності. На жаль, проведення заходів із протидії організованій наркозлочинності призвело не лише до отримання інформації про причетність однієї з операторок редакції до поширення наркотичних речовин, а також мало місце публічне поширення відеоматеріалів. Моя позиція однозначна. Не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби. Нагадаємо, що в січні в мережі з'явилося відео, на якому прихованими камерами було знято працівників редакції «Бігус.Інфо», що спеціалізується на розслідуваннях. Автори матеріалу твердили, що на кадрах зафіксовано вживання наркотиків співробітниками редакції. Було також викладено аудіозаписи телефонних розмов, де йшлося про купівлю наркотичних речовин. Головний редактор «Бігус.Інфо» Денис Бігус заявив, що в ролику йшлося про працівників ЗМІ, які не є журналістами, а виконують в редакції інші функції. Бігус пообіцяв, що всі його співробітники здадуть тести на вживання наркотиків, а тим часом сама редакція провела власне розслідування, заявивши про неприпустимість стеження за журналістами, адже їх також знімали, зокрема, під час корпоративу. В результаті Офіс Генпрокурора доручив Державному бюро розслідувань взятися за цю справу, наголосивши на неприпустимості порушення прав журналістів та свободи слова. Пане Михайло, ну ми зараз до суті, якщо буде бажання у вас, повернемося, до самої справи мається на увазі, а я би ще повернувся до заяви пана Малюка, який зазначив, що зробить все можливе, аби преса в Україні могла працювати вільно. В той же час, от дивіться, він каже, що це є неприпустимі дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності, значить, і поширення мережі відео. Та, врешті, тобто виходить так, що просто Малюк, наприклад, коли опинився в цій посаді, коли його було призначено, він тоді одразу заявив, що одним з головних його завдань є очистити службу, перезавантажити її. А виходить так, що ну не завжди він не знає, що роблять його підлеглі, чи як сприймати тоді ці слова. Або ж хтось перевищує свої повноваження. Оперативні можливості у різних підрозділів є. Це безумовно. Це перше. Друга складова. Мені здається, в 21-му сторіччі нонсенс проводити подібну роботу проти журналістів, ну, тобто там якесь там вибіркове слідство проводити, тиснути якось, стежити і так далі. Це приведе до, в будь-якому випадку, до зворотніх наслідків, негативних, максимально негативних до тієї чи іншої державної інституції. Це буде мати ну, величезний вплив на суспільство, воно буде точно завжди на стороні журналістів і буде в цьому праве. Це треба розуміти. І це є державність. Внутрішньо треба це розуміти, що якщо ти атакуєш журналістів, то ти будеш мати величезні проблеми з своїм же суспільством. І ти будеш дискредитувати державні інституції. Пан Малюк абсолютно в цьому правий. Він чітко фіксує. Дивіться, перше, з'ясували, друге, звільнили, третє, будемо далі проводити роботу, щоб такого не було. А це все є наслідком використання спеціальних служб України, не тільки СБУ, а й інших різних служб для того, щоб можна було отримати якісь там ну, неформальні можливості тиску на журналістів. Це неприпустимо, це неможливо. І ще раз підкреслюю, хто, якщо хтось думає, що можна зайти в історію там середини 90-х чи навіть середини 2000-х і мати певні впливи на журналістів, вони дуже і дуже помиляються. Але є друга складова. І знову ж таки, я тут підтримую пана Малюка. Сьогодні СБУ ребрендовано цією війною. Величезну кількість спецоперацій вони проводять. Величезну кількість просто фантастичної роботи і щодо безпосередньо штурмових дій по лінії фронту, і щодо безпосередньо операцій за лінією фронту. І це не тільки стосується, до речі, моєї улюбленої Альфи, яка працює просто фантастично, ще раз підкреслюю, в тих чи інших дуже складних, надскладних умовах по лінії фронту. Ми маємо зрозуміти, що саме СБУ сьогодні проводить очистку, ну, тобто вони проводять постійну роботу на то, для того, щоб з'ясувати, хто ще не є лояльний в своїй структурі до української держави. Перше. Друге. Вони дуже активно проводять роботу для того, щоб з'ясувати, хто все ще має сепаратистські ілюзії, що можна підтримувати Російської Федерації в Україні, і вони щодня проводять реалізації, затримують людей, які, наприклад, живуть там в Харкові, да, і наводять ракети балістичні пане на це Михайло. Місто.
А давайте зараз дійсно більше сконцентруємося на роботі Служби безпеки України, зокрема на фантастичних випадках. Так от нещодавно з'явилася інформація про те, що в Росії на Воткінському заводі, що виготовляє балістичні ракети, пролунав потужний вибух, після цього там почалася пожежа. Відео із вируючим полум'ям публікують у соцмережах місцеві жителі, водночас пропагандистські телеграм-канали повідомляють, що все нібито під контролем. Вибух нібито пов'язаний із випробовуванням ракетних двигунів, і він стався на полігоні. Воткінський завод – виробник міжконтинентальних балістичних ракет «Тополь-М», які несуть і можуть нести ядерний заряд, а також ракет «Іскандер-М», саме якими росіяни активно обстрілюють Україну. І, власне, ця інформація, ми наголошуємо, що поширюється у засобах масової інформації, так, у телеграм-каналах, але ми чекаємо на офіційне підтвердження, можливо, від українських спецслужб. Якщо це і так, то це був би, певно, гарний подарунок для українців на річницю при посаді пана Малюка. Ну, слухай, ми ж не просто так обговорюємо можливості і спроможності наших дронових перспектив. Дрони можуть літати як там на 30, 40, 50 кілометрів, але так само на понад 1000. І про це говорив очільник Мінстратегпрому Камишин. Але ми би ще додали, що сьогодні виповнюється рік, відколи Службу безпеки України очолив власне Василь Малюк, і за цей час СБУ брало активну участь як у військових діях на фронті, так і в викритті агентури в тилу України. Було проведено низку успішних спеціальних операцій, зокрема, двічі підірвано кримський міст, унікальні морські дрони СБУ підбили 8 російських кораблів. Атаками на флот окупантів було фактично знято російську блокаду в Чорному морі. Служба безпеки вдало підриває військові об'єкти Росії. На рахунку СБУ вражені аеродроми, літак, а 50 комплексів «Тріумф» та нафтопереробні заводи бійці СБУ знищили російської бронетехніки на понад 1 мільярд доларів. Ну і, зокрема, більше 500 танків було викрито біля півсотні агентурних мереж всередині України. Пане Михайле, пам'ятаєте, я власне говорив про те, що Малюк сів крісло очільника СБУ з такою власне ідеєю, да, і всіма можливостями, адже підтримка була саме верху, перезавантажити службу. Чи вдалося йому зробити не лише це? Вдалося. Я ще раз говорю, сьогодні бренд СБУ – це потужний бренд, який наші партнери дуже цінують. До речі, коли ви говорите про дронові атаки невстановлених дронів на території Російської Федерації, треба розуміти, що там, окрім самої атаки, треба ще достатньо ефективно відпрацювати підготовчий етап. Да? Ну, тобто дорозвідувати, де, що, як, час встановити. Ну, тобто там є велика кількість роботи, яку треба робити агентурною. І на сьогоднішній день, мені здається, що і СБУ, і ГУР наші дуже-дуже активно моніторять все, що відбувається. Моніторять, я маю на увазі агентурно, моніторять все, що відбувається в Росії. І тому настільки ефективно вони відпрацьовують ті чи інші спеціальні операції. І, до речі, на окупованих територіях ми з вами також бачимо, наскільки ефективно відпрацьовують ті чи інші спеціальні операції наші спецслужби. Тому, безумовно, СБУ сьогодні є абсолютно підготовленим до ведення ефективних бойових дій. І це дуже круто. І перше. Друге, абсолютно точно зрозуміло, що сьогодні СБУ виконує свою фундаментальну функцію, чи не вперше в історії України. Тобто займається захистом національної державності. Ну, тобто, ще раз, виявляє всі ці агентурні мережі, знищує їх і дуже ефективно це робить. Чи повністю вже модернізована служба? Ні, безумовно. Там треба ще далі проводити роботу. Це питання багатьох елементів. Там треба відповідно законодавство міняти, треба відповідно структурно міняти, логістику прийняття рішень в певних підрозділах, про які ми з вами говоримо, наприклад, на початку, да, коли ми говорили про журналістів ДЗНД, треба логістику прийняття рішень міняти і так далі. І у пана Малюка це все дуже добре виходить. І я думаю, що ми будемо мати вкрай ефективну спецслужбу до кінця цієї війни. Так, врешті, принаймні, процес почався, і він є максимально активним, таким і вдалим. І, бачите, ми це і обговоримо, будемо сподіватися, що все ж таки реформи будуть завершені вчасно. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, дякую вам за долучення до ефіру, вам гарного вечора.